Доброго раночку, Одеса! На вулиці тепло, це я так замислилася. На душі літо. А в ефірі інформаційно-розважальна програма «Ранок Одеси». Я, її ведуча Тетяна Сільвестрова. Вся наша команда, як і завжди, працює для вас наживо. Сьогодні придумаємо власний соціальний проєкт і відправимо заявки на премію «Social Project Awards». Далі в нас. Небанальна мандрівка мотомаршрутами Азії разом з мотомандрівником Олегом Тараном. А ще дізнаємося, як зняти популярний касовий фільм. Для цього спочатку дізнаємося усі таємниці та складнощі роботи по той бік камери. До нашої студії завітає український кінорежисер сербського походження Святіслав Бата-Нєдіч, володар премії «Телетріумф» 2018 за фільм «Століття Якова». Залишайтесь з нами, і ви обов'язково отримаєте Оскар. А поки що для вас краща українська музика та урок запальної латиноамериканської сальси. Так, добавить к шажочкам. Да. Кроме того, что там у нас работают ножки, 3000 шагов, все дела, там всегда еще работает тело, и, соответственно, ну, если брать в учет калорийность, наверное, сжигается побольше, чем просто при шагах.
Плюс еще в восторге от танцевания, тоже очень много съедаю, да. Так что, по-моему, лучше, чем фитнес. Это можно было говорить? Залишаємо. Ми не хотіли брати до нас фітнес-тренерку. Ми просто висловлюємо свою думку. Ми ж на Кубі. А це Лібра де Куба, це свобода. Так. У нас сьогодні три нових шажочка. Вони будуть складніші, ніж предыдущі, але, в принципі, я сподіваюся, ніякого труда не составлять. Поїхали. Итак, половинка базового шага. Раз, два, три. Потом 5, 6, 7 мы будем делать следующим образом. 5 на месте, 6 шаг в диагональ и 7 приставка. И отсюда опять по новой. Базовый шажочек и на месте в диагональ приставка. Раз, два, три. Кубинцы его называют многие вторым базовым шагом. Многие танцуют даже вот так чаще, чем тот базовый шаг, который мы учили. Раз, два, три. 5, 6, 7. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Раз, два, три. Да, на месте в диагональ приставили. Еще разочек. Вперед вернулись, приставили. На месте в диагональ приставили. Огонь? И, да. И, друзья, еще мне тренер сказал, что треба у шостій позиції. Да, ножки как по рельсам, то есть мы не разворачиваем ни в одну, ни в другую, конечно же, это мало красоты будет, но не прижимаем прямо их к себе, да, вот так, чтобы где-то стопа, полстопы у нас между ножками было, это удобно, да, потому что совсем прижимать их тоже будет не очень. Угу. Вперед вернулись, приставили, на месте в диагональ приставили, и раз, два, три, прекрасно, пять, шесть, семь. Окей. Следующее движение, которое мы будем учить, будет называться крусадо. Крусо – это кросс, шаг накрест. В результате этого движения должен получаться кружочек. Первое движение мы делаем накрест с левой ноги. Раз. Второе делаем в сторону. И третий шажочек делаем приставочкой, либо немножечко проходящий можно делать. Очень удобно, тогда смягчается кружочек. То же самое назад. Накрест, в сторону, проходящий. Накрест в сторону проходящий. Если мы мягенько это теперь все выравниваем все наши углы, получается кружочек. И раз, два, три, пять, шесть, семь. Вперед, 180, 180, 5, 6, 7. И раз, два, три, 5, 6. И ручки можно держать так же. Раз, два, три. 5, 6, 7. Для красоты можем ручки поднимать в стороночку. Во-первых, это держит наш баланс. Так удобнее мы корпус вытягиваем, нас не заваливает на повороте. А еще это очень стилистично для... Только не так, да? Мы от солнышка закрываемся как будто бы, да. Без балеточки. Вот. Угу. Вот, вот, да, да. Перфекто. И у нас собирается корпус, и мы да не падаем во время поворотов. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Три движения. Погнали. Диагональная. И раз, два, три. На месте в диагональ. Крусадо накрест. Раз, два, три, пять. И правый поворот ручки. И раз, два, три. Базовый. Пять, шесть. И еще раз. Раз, два, три. На месте в диагональ приставили. Еще раз сначала. Раз, два. На месте в диагональ. Крусадо. Раз, два, три. И правый поворот. И раз, два, три. Пять, шесть. Базовый шаг просто. Раз, два, три. Подышали, подышали, подышали. И поехали. Всю комбинацию за сегодня. Диагональный. И раз, два, три. В диагональ. Крусадо. И раз, два, три. И правый поворот. Раз, два, три. Пять, шесть, семь. Музыка? Давайте, не знаю, что ты подлетала. Давайте. И музыка заканчивается. Зараз буде інша мелодія. Довго ми тренувалися. Красава. Ось. 5, 6. Базовий шаг.
пробуем сначала просто диагональный шаг, да? Поехали. И раз, два, три, в диагональ. И раз, два, три, в диагональ. Раз, только диагональный пока что пробуем. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Окей, базовый шаг, дышим. И раз, два, три. Только крусадо. И раз, два, три, пять, шесть, семь. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Раз, два, три, накрест. Дышим базовый шаг. Раз, и раз, два, три, пять, шесть, семь. Раз, два, три. Ну что, три раза поворот подряд. Поехали. И раз, два, три. Еще раз. И раз, два, три. И раз, два, три. Дышим. Поворот. Дышим. И теперь связываем всю комбинацию. Да, у нас диагональный шаг, крусадо и поворотик. Она справится. Поехали. И диагональ. Два, три. На месте. Крусадо. Раз, два, три. И поворот. И раз, два, три. Дышим. Поехали. И раз, два, три. На месте в диагональ. И раз, два, три. Поворот. И еще разочек. Гоу. И раз. Диагональ. Крусадо. Поворот. И. Ага. Такая деталька, да? Так вперед. Потом поворотик. И потом приставочка. Ага. Попробуем туда. Вроде шаг просто. Дякую. Дуже гарний у нас тренер. Давай. Я буду трохи переглядати. Раз, два, три. Диагональный и только диагональный. Пять, шесть, семь. На месте диагональ приставка. Раз, два, три. На месте диагональ приставка. Крусадо. Накрест. И раз, кружочек рисуем. И. Она все шаги наматывает вот такими вот движениями. Basic step. И раз, два, три, шесть. Правый поворот. Один раз. И раз, два, три. Правый. Ну, все вместе? Все вместе, поехали. И пять, шесть. Раз, диагональ. Крусадо. Раз, два, три. Правый поворот. И раз, два, три. Пять, шесть. Дышим. Раз, два, три. И поехали еще разок. И пять, шесть, семь. Диагональ. И крусадо. Раз, два, три. Правый поворот. Раз, два, три, пять, шесть, семь. Раз, два, три, пять, шесть, семь. 1000 кроків за це заняття. Повторюйте за нами і до пляжного сезону. І взагалі літом ви будете дуже красиві на морі. Всім хорошого дня. І фірмове прощання. Чи привітання. Алоха, як на гавайці. Вітаємо і до побачення. Отже, алоха по-кубинськи. Раз, і два, і три. Пум. Не то, що по-кубинськи, але весело. Друзі, на часі огляд соцмереж. Почну з приємної новини. Феноменального 4-річного тенісиста з Одеси запросили на збори до Флориди. Дивовижний юний тенісіст Діма Кузьмінов відправиться на свої другі навчально-тренувальні збори до США. Ось він такий тенісист в нас. Після успішних зборів в Лас-Вегасі в Академії Теніс Кідс потренуватися під своїм керівництвом його покликав Луї Лаваро, колишній консультант тренера Марії Шарапової Томас
Тараса Хокстета. Триватимуть збори 7 тижнів. Крім власне підготовки, юний тенісіст візьме участь ще й в міжнародних змаганнях, що відбудуться у Майамі. Отже, будемо вболівати. В Зеленому театрі відбувся конкурс двійнят. На свято було запрошено близько 300 юних одеситів, серед яких були близнюки, двійнята, трійнята і, звісно ж, знамениті одеські п'ятернята. Ось такі у нас, ну хоча більше дівчаток, бачите, які чудові красиві одесити в нас. Продовжується обговорення щодо перенесення пам'ятника винахіднику підводного човна Стефана Джевецького з парку Шевченка до меморіалу 411-ї батареї. Нагадаємо, що про необхідність перенесення пам'ятника викликана реконструкцію частини проспекту парка Шевченка навпроти палацу спорту. Зміна кута повороту дозволить знизити аварійність на даній ділянці дороги. В даний час роботи з реконструкції вже закінчуються, залишилося лише вкласти асфальт, але через погодні умови це все затримується. Відзначимо, що Джевецький розробив проект бойового одномісного підводного човна, що приводиться в рух силою ніг людини. Ось цей човен, який був винайдений. Перший підводний човен конструктор побудував у 1878 році на Одеському заводі і тоді ж провів успішні випробування свого винаходу. А це в нас пам'ятник вже. Пам'ятник Джевецькому виконаний в авангардному стилі, встановлений в парку Перемоги в 2004 році під час 41-го міжнародного конгресу підводників. Зараз ми знову попрошу, ось він у нас є, цей пам'ятник. Далеко не всі одесити визнають скульптурі пам'ятник. Її зазвичай приймають за всевидяче око або рибу з головою людини всередині. Нещодавно, друзі, ми стали свідками обурення соцмереж з приводу новини про народження дельфінятко під час виступу в дельфінарії Немо. Знову обурення. На своїй сторінці на Фейсбуці одеситка Катерина Корінькова написала, що в біопарку мучать маленькі тигриня. Там за 300 гривень пропонують сфотографуватися з маленьким тигром. При цьому тварина перебуває тривалий час. Ми бачимо зараз її зйомку, це вона виклала власне у мережі. Тварина перебуває тривалий час на сонці і демонструє своє невдоволення. Він не спить, не відпочиває, а виставлений на потіху і заробляння бабла. Це цитата. Для адміністрації біоритми дикої тварини не дотримуються. Це свавілля. Побувавши в різних зоопарках світу, не бачила такого блюзнірства, підсумувала дівчина. Отже, чекаємо на коментарі від власників біопарку. І, власне, сама Катерина закликає звернути увагу усіх зоозахисників на цю проблему. До інших новин. На комп'ютерах під управлінням операційної системи від Microsoft з'явився небезпечний троян. Форум Malwarebytes вже забитий повідомленнями про дивну програму, яку неможливо видалити звичайними засобами. Вірус видає себе за програму AllRadio 4.27, яке є безкоштовним плеєром для прослуховування музики і перегляду ТБ-шоу онлайн. Хакери зламали програму, вбудували в неї шкідливий код, який заразив мільйони комп'ютерів по всьому світу, видаючи її за оригінал. Поява такого вікна, ось, власне, такого вікна, будьте обережні. Перша ознака появи вірусу на комп'ютері. Користувачів застерігають не використовувати піратський софт з активаторами, поки шукають вирішення цієї проблеми. Нагадаємо, що раніше вірус через YouTube витягав облікові дані користувачів. Отже, будьте обережними. Ще одна новина світу гаджетів, цього разу добра. Apple збирається впровадити в iPhone слот для другої SIM-карти. Як запевняє джерело 21 Century Business Herald, хоча б один iPhone 2018 року може бути оснащений можливістю установки відразу двох SIM-карт. Одна з них – Apple SIM, яка дозволяє вільно перемикатися між операторами. Новинка може вийти вже цієї осені. Отже, для прихильників смартфонів від Apple, ну, бачите, гарна новина, можливо встановити другий номер. Я не могла не пригадати найстаріший гаджет – це калькулятор. До речі, через одного з користувачів YouTube цей гаджет
з'їхав з глузду. Зі школи відомо правило ділити на нуль не можна. У вищій математиці ділити на нуль можна, але результат такої праці буде прагнути до нескінченності. Власне, користувач спробував, що буде, якщо поділити на нуль на механічному калькуляторі. Більшість електронних калькуляторів просто видасть помилку. Ось користувач під псевдонімом Employer The Vlad вирішив, оце відбувається, бачите, трохи збожевілів калькулятор, перевірити, що буде, якщо поділити на нуль на механічному. Ось це він калькулятори. При розподілі калькулятор використовує механіку віднімання, але при розподілі на нуль будь-якого числа цикль перетворюється на нескінченність. Ось так він це зробив. Таким чином, при спробі поділити на нуль, механіка починає божеволіти, оскільки починається нескінченне віднімання, поки він не зламається або операція не буде припинена примусово. Отже, хто хоче спробувати, у кого багато вільного часу, будь ласка, шукайте на Ютубі. І це можливо зайняти, хоч цілий день це можна робити. На початку літа друзі говорили про те, що відкриється новий напрям авіаперельотів до Барселони. Він відкрився. Тепер через технічні несправності авіакомпанії Ян Ер і Браво Ейрвейс скорочують іспанську лінію, тож з 15 липня прямих рейсів з Одеси до Барселони не буде. Не будемо засмучуватися, адже в Україні є чимало такого, що ми досі і не бачили. Ось подивіться, про які чудові місця розповідають наші колеги з Херсонської філії. Піщаний степ, болота і озера, негуста рослинність. Такими постають Олешківські піски. Їх часто називають українською Сахарою, єдиною пустелею в Європі. І все ж, піщаний масив – другий за розміром на європейській частині Євразії. І за температурним режимом і кількістю опадів, скоріше це напівпустеля. На піску, який влітку прогрівається до 75 градусів Цельсія, можна підсмажити яєчню. Безмежні бархани, їх називають кучугурами, за вишки до 5 метрів постійно рухаються. Гарячі висхідні потоки розганяють хмари, і дощів тут випадає вкрай мало. Трапляються бурі, які піднімають тутешній легкий та дрібний пісок у повітря, і тоді не видно ні землі, ні неба. Як посеред Херсонського степу з'явився шматок іншого континенту? Причина – у катаклізмах льодовикового періоду. Крижані брили, що ковзали, перемістили тисячі тонн піску, а на поверхні вони стали видні лише в 19 столітті. Туристичним місцем Олешківські піски стали відносно недавно. За радянських часів тут був військовий полігон і місце було засекречене. 2010-го утворений національний природний парк, до якого увійшли 7 цінних нижньодніпровських арен. Туристичні фірми пропонують пішохідні маршрути, тури на квадроциклах та позашляховиках. Запрошуємо на Херсонщину відвідати українську Сахару. Ой, дуже чудовий сюжет. Дякую нашим колегам. Будемо продовжувати огляд соцмереж і взагалі огляд цікавеньких новин. У кожному з нас живе чудовисько, але не лякайтеся. Зараз мова піде про кіно. Брюс Уілліс, Семюел Джексон і Джеймс Макевой в новому постері фільму «Жахів». Ось зараз ми його бачимо на екрані. Трейлера ще нема, ось тільки постери. Нарешті шанувальники фільмів «Шосте почуття», «Знаки» і «Спліт» дочекалися свіженького постера майбутнього фільму «Скло» – «Глес». У режисерському кріслі М. Найт Шьямалан. За задумом постановника, цей проект повинен бути сиквелом фільму «Невразливий» і «Спліт». «Невразливий» – це 2000 рік, «Спліт» – 2017, оскільки дія обох картин відбувається в одному всесвіті. На постері зображені головні герої невразливості у виконанні Брюса Уілліса, Семюеля Джексона та Джеймса Макевоя з фільму «Спліт». Схоже на те, що їхні долі у новому фільмі переплітуться. Перший трейлер картини повинен з'явитися вже в кінці липня. Сама прем'єра намічена на 18 січня 2019 року. Нагадаємо, що фільм «Спліт» увійшов до списку найкращих страшилок 2017 року. Хто ще не бачив, друзі, обов'язково подивіться. Досить таке цікаве прочитання. Можливо, ви впізнаєте ще одного
ну, таку одну відому особистість, про яку дуже багато говорять і останнім часом, і взагалі. А наразі будемо продовжувати музичним кліпом, а потім ще одна цікавенька новина. Купалася в Одесі разом з Еполес, і давайте прогуляємося містами, іншими містами України. До речі, тут налічується ціла серія скульптур, присвячених стравам української кухні або коронним овочам і фруктам різних регіонів. У Києві є пам'ятник буряку, зараз ми бачимо на екрані, головному інгредієнту борщу. До камінного велетня, який знаходиться на території Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків НАН України, поспішають ті, хто хоче бути багатим і вічно молодим. Існує повір'я, якщо потерти металеву табличку на пам'ятник,
пам'ятнику, то багатство буде через край. А ось за одну залізну гривню кинуто в спеціальний ящик, кажуть, можна купити вічну молодість. Поспішайте. Ще один національний наркотик – сало. Тому українці подумали, монумент одному єдиному шматочку – це несправедливо. І поставили в Ромнах цілу свиню. Жителі містечка вірять, якщо потерти п'ятачок, матеріальне становище неодмінно покращиться. Після буряку, бачите, до свині в Ромнах. Під чарочку українці люблять похрумтіти огірками, і огіркова столиця Ніжин хизується кам'яним огірком-гігантом. Ось він. Жителі і гості Полтави вважають своїм обов'язком сфотографуватися у кам'яних галушках. Пам'ятник прикрашає місто вже 12 років. Місцеві пригадують, що гігантську галушку навіть намагалися вкрасти. Отже, хто планує подорожувати Україною, візьміть собі на замітку ці чудові пам'ятки. А ми будемо продовжувати. Наразі настав випуск новин. Я передаю слово своєму колезі Кирилу Кирееву. Кирило, доброго ранку! Доброго ранку, Тетяно, доброго ранку, шановні телеглядачі. Кирило, щось ти такий трошки засмучений, чи мені здається? Та трохи втомився, але я не засмучений. У мене питання більш таке приємне, давай не про смуток. Хто у вас в родині готує, ти чи дружина? Ну, більше, напевно, готую я. О! Я казала про пам'ятники, тут встановлені чи коронним овочам, фруктам, чи якоїсь страві. От в Одесі, який би ти поставив пам'ятник, якій страві? Може, ті, яку ти найкраще готуєш? Я не знаю. Якщо я готую, то я, напевно, добре борща готую. То можна пам'ятник борщу, але я не знаю, як зробити цей пам'ятник. Але, напевно, в Одесі треба встановлювати пам'ятник шаурмі, бо її тут на кожному кроці продають. Слухай, така національна одеська страва. Ну, я погоджуся. А з приводу борщу, слухай, може такий невеличкий пам'ятник, ти будеш варити, люди будуть приходити, такий наладимо трохи бізнес. Ми ж з тобою відпустку підемо у липні, трохи заробимо гроші. Що скажеш? Гарна ідея. Я тебе нагодую своїм борщем. Ой, Боже, дуже приємно. Бачите, які в мене колеги. Ну, це буде згодом. Я чекаю на твій борщ. А зараз давай про новини поговоримо. Отже, новини. В Одеській області 4, 7 та 8 липня буде закрито міст через Сухий Лиман, повідомляє Чорноморська міська рада. Даний захід впроваджено у зв'язку з монтажем металевих балок на мосту через Сухий Лиман в селище Малодолинське на автомобільній дорозі сполученням Одеса-Чорноморськ. 4 липня з 5.00 до 21 години буде частково обмежено рух автотранспорту. 7 липня з 5 години ранку до 21.00 8 липня проїзд буде закрито повністю. Об 11 годині в Київському районному суді міста Одеси відбудеться судове засідання по справам начальника Київського райвідділу ДСНС Валерія Дяченка та інспектора служби з надзвичайних ситуацій Леоніда Бондара. Нагадаємо, службовців звинувачують у службовій недбалості, через яку в ніч з 15 на 16 вересня минулого року в дитячому таборі «Вікторія» сталася пожежа. Тоді в ній загинуло троє дівчат. Всього по цій справі проходять 5 осіб. Наші кореспонденти будуть присутні на суді. Дивіться подробиці у наступних випусках фактів. На узбережжі Чорного моря курсанти факультету десантно-штурмових військ військової академії міста Одеси відпрацьовували стрибки у воду з парашутом. Десантувалися з вертольоту Мі-8 з висоти 600 метрів прямо у відкрите море. Стрибкам на воду передували теоретична підготовка, заняття на тренажерах та перегляд відеозаписів попередніх стрибків. Як це було далі у сюжеті військового телебачення? На узбережжі Чорного моря курсанти факультету десантно-штурмових військ Одеської військової академії відпрацьовували програму з повітряно-десантної підготовки. Десантувалися з вертольоту Мі-8 з висоти 600 метрів прямо у відкрите море. Стрибкам на воду передували теоретична підготовка, заняття на тренажерах та перегляд відеозаписів попередніх стрибків. До цього курсанти здійснили
стрибки з вертольота зі зброєю, спорядження, вантажними контейнерами вночі. І, скажімо так, завершальний етап був це здійснення стрибка на воду. Даний вид десантування вимагає від курсантів чимало зусиль та професійних навичок. Тому до участі у навчанні залучалися лише третєкурсники факультету. Ти починаєш зі 100 метрів вже розсібати підвісну систему, готуватися до знищення прискіпа на море. Приблизно в метрах вже 5 там залишається головне це зняти ремінь і випрыгнути з системи. Тобто по касанню води ногами ти випригуєш на бік на воду і спокійно випливаєш. По системі вітру вітер сам купол відносить на бік, тому немає ніяких проблем, все спокійно. Основною складністю водного десантування є необхідність звільнитися від підвісної системи парашуту безпосередньо перед приводненням. Для курсантів ця складність повною мірою компенсувалась отриманим цінним досвідом. Треба відсибнутися від системи, оскільки є можливість того, що пориви вітру надують купол, і ви будете в системі, ви можете захлебнутися, бо якщо волни будете, це найбільша, напевно, проблема з здійсненням спритків. Ну і так само стропи, які є ниті, в них можна запутатися і не буде можливості, скажімо так, виплести наружу. Олексій Мосиченок, Іван Цапенко, Військове телебачення. Команда одеських бадмінтонистів щойно приїхала зі змагань на Балканах. Гравці отримали золоті медалі та кубки. Вони обіцяли сьогодні зустрітися з нашими кореспондентами та поділитися своїми враженнями про перемогу. Більш детально у наших наступних випусках. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду, температура повітря по місту Одеса 24-26 градусів, по Одеській області 23-28. Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 20-21 градус. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 80%. Вдень зменшиться до 60%. Схід сонця о 5 годині 8 хвилин, захід о 20:54. На автошляхах області видимість добра. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів. А я передаю слово своїй колезі Тетяні Сільвестровій. Тетяно. Кирило, слухаю тебе уважно і новини прослухала уважно. Добре. Хотів тебе запитати, знаю, ти будеш розповідати про Стівена Хокінга? Буде. А він прихильник такої теорії струн. О. А як ти ставишся до цієї теорії? Ти згодна з нею чи ні? Слухай, я так... Ну, я так тобі відповім, що я згодна, але теорію не читала. Я тільки знаю, що є серіал «Теорія великого вибуху». Ось, власне, там про цю теорію, про, власне, про Стівена Хокінга. А ти читав цю теорію? Ну, я трошки розбирався, але зі Стівеном Хокінгом я погоджуюсь. Йому, напевно, можна довіряти. Слухай, ти вариш такий чудовий борщ, я ще не їла, але вже сподіваюся, що він неймовірний. І знаєш про теорію струн, то я буду з тобою погоджуватися у всьому. І у випусках о 8, 8:30, що б ти мене не запитав, я з тобою погоджуюсь. Добре, Тетяна, побачимось. Побачимось. Друзі, на часі рубрика про читання Стівен Хокінг. Друзі, ну як ви зрозуміли, в нас на часі рубрика про читання. І сьогодні ми знаходимося в українській книгарні, хочемо розповісти вам про деякі новинки. Але вирішили вас не повчати. Все ж таки, давайте розіграємо кілька ситуацій, які можуть статися в реальному житті. Я виконую роль такої собі... можливо, десь вередливої клієнтки, а наша шановна експерт Дарина допоможе нам обрати книгу до душі. Я з таким проханням прийшла до вас. Ну, розумієте, вже багато чого читала, і ну, майже неможливо мене здивувати, ось так вам скажу. І прийшла до вас, в українську книгарню, може ви мені допоможете, ну... Нічого вже не можу знайти таке до душі. Вже все перечитала. Треба подумати. Напевно, вам хочеться чогось почитати такого незвичайного.
Щось таке інтелектуальне, так? Так. Ну, так. Що можете запропонувати, бо вже котрий день не можу нічого знайти. Ну, хочеться про якісь таємниці, може, Всесвіту, щось таке. Ну, звичайно, про таємниці Всесвіту я можу вам порадити книжку Стівена Гокінга. Людина надзвичайна, яка внесла, теж зробила надзвичайний внесок в історію людства, в історію освоєння ось цього Всесвіту. Намагався він все життя зрозуміти ось цей великий замисел, за яким ми тут всі взагалі знаходимося, математик, астрофізик Стівен Гокінг. «Великий замисел», так його книжка і називається. В ній розповідається про такі надзвичайні речі, про які важко взагалі розібратися. Термінів, чи воно таким, там є наукові терміни, звичайно. Баріони і мезони. Але, тим не менше, ви можете про ці ж самі баріони і мезони прочитати доступно. Це книжка науково-популярна. Тобто вона розрахована на широке коло читачів. Тим допитливим читачам, які хочуть знати складні речі, вона прийдеться до смаку. Бо про ці складні речі написано просто досить легко, наскільки це можливо. Так. Тим більше книжечка ілюстрована, бачите, кольорові картинки, хоч і для нудних дорослих, тим не менше вони дуже ось сповільнення часу, бачите, що відбувається з літаком у повітрі, тобто якісь там принципи аеродинаміки, чогось такого, і про подвійні зірки, і про Фібоначчі, числовий ряд Фібоначчі, і про всякі такі траєкторії космічних тіл, і всякі там фотони, все-все-все-все-все-все, і жінкам, і чоловікам, і підліткам. І підліткам, звичайно. Буде краще вчитися в школі. Так. Все, що ви хотіли дізнатися про великий замисел, обов'язково дізнаєтеся, науково-популярне. Давайте. Так, будь ласка. Береться книжечка, ваш споживацький кошик. Бачите, вже дякую, що ви мені допомогли, дякую, що ми завітали сюди до книгарні. Бачите, взяла собі трошечки книжок, щоб вдовільнити ось цю спрагу елітарної літератури. І коли прочитаю, повернуся до книгарні. Обов'язково приходьте, ми вам щось доберемо найцікавіше. Друзі, ми продовжимо тут таку собі скромну тему найкращих. З 1 липня по 29 серпня активісти зі всієї України зможуть поборотися за звання кращого соціального проєкту країни. Щорічна премія Social Project Awards відбувається при підтримці Міністерства молоді та спорту. Яких соціальних проєктів не вистачає країні та який розмір премії знає наш гість? Артем Рудомьоткін, голова організаційного комітету Social Project Awards. Доброго ранку. До речі, Артем цілу ніч не спав, щоб до нас прийти. Дякуємо вам за це. Спасибо вам. Давайте трошки розберемося, доки в загальних рисах у нас про цей проєкт. Конкретно, які критерії відбору? Критерії відбору – це основне, щоб це був іменно соціальний проєкт. Був направлений на рішення конкретные проблемы для конкретной группы людей. Мы допускаем к участию социальные проекты, авторами которых могут выступать как физические, так и юридические лица различных форм собственности. Угу. В цьому проєкті повинно бути прописано, як він буде втілюватися, чи це лише така ідея? Нет. Осталось с прошлого года, что в премии принимают участие проекты, которые реализуются уже на данный момент, либо уже были реализованы. Нововведением этого года является специальная премия, она называется «Идея», где люди действительно могут подать именно свою идею того, какую проблему можно решить и как ее решить. Кто будет им помогать разрабатывать в подальшем идеи? Какие у вас ресурсы? По поводу идей достаточно большое количество
информация существует в интернете, различных тренингов. В том числе у нас есть, мы выпускаем журнал «Проактив», который направлен непосредственно на проектный менеджмент, на социальные проекты, где структурирована вся информация о том, что зачем надо и как расписывать. Поэтому я думаю и уверен, что это пригодится при формировании своего проекта. Подальше. Да. Які номінації у вашому проєкті? Скільки їх? В основних номінацій це у нас 10, починаючи від культури, образування, спорт, екологія, закінчуючи урбаністикою, технологіями, інноваціями, розвитком території. В общій сложності у нас 10 номінацій, плюс ще одна спеціальна премія – це ідея. В общій сложності, можна сказати, 11. Ага, 11. Ось я також собі виписала, готувалася, друзі. Розвиток територій, що мається на увазі, по деяким хочеться запитати. Ну, культура тут зрозуміла, медична сфера також. К развитию территории мы относим социальные проекты, которые решают те или иные проблемы не в областных центрах, а вот в поселках, селах, где из заброшенных зданий создаются новые коворкинговые центры, либо же дворцы культуры. И они не просто вот создались, мы поставили галочку, все, мы молодцы. Сфотографировали. Да, сфотографировали, пригласили на открытие, сорвали ленточку, там разрезали. А они действительно используются, и они действительно в этом, ну, скажем так, поселке, населенном пункте, они необходимы. Хто далі слідкує за тим, щоб це не лишилося лише в Інстаграмі? Ми самі за цим продовжуємо слідити, тому що у багатьох проєктах, в тому числі і з минулого року, ми продовжуємо писати, ми продовжуємо о них розказувати, оказувати інформаційну підтримку, якщо необхідно, предоставляти консультаційну підтримку, стараємося допомогти і знайти, і організувати, не знаю, як це можна правильно назвати, зустрічу з партнерами, з потенціальними, можливими спонсорами, які зможуть зі своєї сторони, в тому числі, підтримувати проєкти. О, зрозуміло, чому ви не спите всю ніч, всього, друзі, по всій області. Це лише, ну, це по всій Україні? По всій Україні. Це по всій Україні, і конкурсанти, номінанти зі всієї України, і це буде втілюватися по всій Україні, не лише Одеська область. Так, абсолютно вірно. Чудово. В якому вигляді повинні подаватися проекти? Якісь умови? У нас на сайті awards.org.ua є спеціальна форма, де прописані поля. Вона достатньо проста, удобна, зроблена таким образом, що якщо людина вдруг он иссяк творчески на то, чтобы расписать свой проект, он может его сохранить и спустя какое-то время вернуться. У нас это все предусмотрено, потому что по себе знаю, иногда вот муза пришла и прям аж льется строка. А бывает пошла и пошла. А да, бывает ушла и даже не машет тебе рукой. Поэтому в такие моменты надо сделать перерыв, чтобы можно было продолжить дальше. У вас свобода творчести. Но у нас не сколько свободы творчества, у нас это, кстати, тоже одна из проблем, на которую я обратил внимание еще с прошлого года. Бывают проекты шикарные, действительно классные проекты, которые решают масштабные глобальные проблемы. Но человек не может, ну, у него нет возможности, он не умеет правильно подать, он не может сделать из него, обернуть его, да, вот у него есть конфетка, но он ее не может красиво обернуть. Вы даете ему какую-то наснагу специалиста, чи сідаєте поруч и пишет? Мы, к сожалению, мы не можем рядом со всеми сесть, да, или предоставить специалиста, но для этого мы дали возможность вот сохранять заявку, возвращаться к ней, несколько раз ее перечитывать, дорабатывать, перерабатывать, и уже после того, когда она, по мнению заявителя, будет доведена до идеала, ее уже нам отправлять. Вторая сторона проблемы, когда вот проект, ну, он совсем не социальный, когда, ну, приведу просто пример, когда к нам подавали проект и описывали его очень красиво. Но если коротко, просили всего-навсего ни много ни мало 5 миллионов гривен на создание спортивного центра для села населения в 5000 человек. И в результатах было написано, я собрал и систематизировал всю информацию. И вот... 5 миллионов на 5000 мешканцев. Да. Ну, це гарна математика. Очень хорошая математика, и ты понимаешь, а расписано было очень замечательно.
Но вот когда ты начинаешь вникать и разбираться вот во всех этих подробностях, ты понимаешь, что это далеко не социальный проект. Ще й кожен мешканець отримає зверху того, так буде приходити, буде ще платити, що він туди приходить займатися. А якісь є обмеження за віком для тих, хто подає? Абсолютно нет никаких, проекти. Тому що соціальними проектами в основному, да, дійсно займається молодіж, но очень много у нас и представителей более старшего поколения. Сейчас уже пошел тренд, когда социальными проектами, да, на более таком простом уровне, но занимаются и школьники. В основном это экологические проекты. И эта премия в том числе дает возможность им подать свой проект, привлечь свою целевую аудиторию, своих сторонников, симпатиков, мобилизировать, скажем так, свои ресурсы. И никто не мешает им в равной борьбе победить своих, ну, нельзя назвать конкурентов, но... Тих, хто стоїть поряд. Да. Ось так, скажемо. Я це все думаю про той спортивний центр, де, який би він був, неймовірний. Є така номінація «Волонтерство». Як її зрозуміти? Адже волонтери, вони зібралися, зібрали кошти і там щось зробили, добру справу. Як це в рамках проєкту? Це якась... Державная программа волонтерства, как это взаимодействует? Не обязательно, это волонтерство, это не должно подразумевать что-то единоразовое, да, это тогда уже не является не проектом, а просто акцией, единоразовой акцией, мы собрали ресурсы, деньги, передали и все. Просто проект звучит более красиво, чем акция, поэтому называют проект. Волонтерские проекты, это... Далеко не надо ходить, у нас существует целая волонтерская организация, которая помогает в Одессе здесь бойцам. АТО, и они это делают не единоразово, они это делают систематически, на волонтерских основах, они позиционируются как волонтерская организация, это волонтерский проект. И таких проектов, такие проекты существуют бесчисленное множество, не только в Одессе, не только по оказанию помощи ветеранам АТО. Это могут быть и работы с детскими домами, и с пенсионерами, инвалидами. В принципе, в любой сфере все зависит от того, непосредственно на что нацелен проект. Чи багато було минулого разу, це щорічна премія, але вона буде вдруге. Чи було багато проєктів минулого разу, присвячених власне допомозі бійцям-ветеранам АТО? Достаточно много. Мы в общей сложности получили 592 заявки. Из них, наверное, порядка 80-100 заявок были именно посвящены бойцам АТО. Mm-hmm. И в общей сложности порядка, наверное, 150-200 были посвящены именно помощи людям вот с восточной части mm-hmm. Украины. Як відбувається голосування за проекти? Хто в журі, як відбувається голосування? Це самое интересное и, наверное, самое веселое, потому что в прошлом году мы столкнулись с определенными трудностями при голосовании, в этом году мы их уже исправили, можете не переживать, все будет нормально. А как проходит голосование? Идет и оценивание проектов идет два параллельно сразу. Первое – это онлайн-голосование. Всем желающим проголосовать за тот или иной проект необходимо авторизироваться на нашем сайте через социальную сеть Facebook и проголосовать за любой понравившийся проект. У каждого жителя страны, у каждого украинца будет 3 голоса. Угу, так. В параллельно с этим будет проходить оценивание, слепое оценивание экспертами жюри в составе, ну, я думаю, это будет в числе до 30 человек. Они будут нажимать на кнопку и говорить, я убираю вас. Ну, практически да, у них тоже будут свои критерии, и по каждому критерию они будут выставлять отдельные баллы. Почему слепой? Потому что очень часто мы обращаем внимание на заявителя или на название проекта и такие, а, да, мы где-то о нем слышали, мы о нем знаем, поэтому мы уже не можем оценить его хуже. Mm-hmm. А мы специально будем убирать, кто автор проекта, название проекта, чтобы оценивали непосредственно само содержание проекта, как он расписан, как он подан. И более того, оценивать будут в жюри мы приглашаем экспертов из сферы бизнеса, из сферы
общественной деятельности, ну, и госслужащих. В каждой номинации, да, какие проекты, такие эксперты, какие... Конечно, конечно. Да, досвідчені. Який розмір премії? У нас залишилася буквально хвилина, чи хватит нам час? Самый болезненный вопрос, отвечу очень быстро. Премия не является грантовой и не подразумевает раздачу каких-либо денег. Мы не являемся грантовым конкурсом, мы не являемся грантовой премией, и нам нет смысла тягаться, пытаться соревноваться с международными фондами, организациями, посольствами, министерствами, у которых эти деньги есть, которые эти деньги могут предоставить. Мы со своей стороны поддерживаем информационно, ресурсно эти проекты, помогаем им найти партнеров-спонсоров, и когда тот или иной проект придет и скажет, мы заняли первое место на всеукраинской премии среди большого, огромного, там, 150-200 участников, мы заняли первое место, доверие к нему будет все-таки абсолютно другое. Дякую, друзі. Сьогодні у нас у гостях був Артем Рудометкін, голова організаційного комітету Social Project Awards. Отже, давайте з'ясуємо, подавайте заявки, з'ясуємо, яких соціальних проєктів не вистачає. Я знаю, яких проєктів не вистачає в Україні. Наприклад, мало хто знає про туристичні маршрути Луганщини. Власне, я про це донедавна також не здогадувалася. Ситуацію виправили колеги з Донбаської філії. Давайте подивимося. Всім шанувальникам Донбас Лайт, я знову вирушаю у мандри. Каже, що Луганщина – це найбільша тера інкогніта України. Наш регіон не сприймають як туристичний ані місцеві мешканці, ані самі мандрівники. Я ж хочу довести геть протилежне і сьогодні відкриваю для вас чарівну та унікальну Біловодщину. Перлина Луганської області Біловодщина розкинулася на мальовничих берегах степової річки Дерпл, через прозорі білі води якої і отримала свою назву. Природа дала Біловодщині найбагатший скарб – безмежні степові простори, кредові гори та скелі, потоки рік та криниць, які приваблюють людей у цей чудовий край. На гербі Луганщини зображено дві тварини, і обидві мешкають саме тут. Гордість Біловодського району – три кінні заводи. Жеребці, яких там виховують, відомі далеко за межами нашої країни. От про маленьких свистунів-синоптиків Біловодщини ми згадуємо у лютому. І чекаємо, аби вони не побачили свою тінь. А влітку їх шукати не потрібно. Степ широкий та безкрайній. Якщо йти уздовж дороги на Біловодщині та пильно придивитися у бік, то можна побачити дещо цікавеньке. Там будуть бабаки. Це найбільші звірі в Україні, які підпускають до себе людину на найменшу відстань. Місцеві звикли бачити бабаків як котів у себе біля двору, а не лише по телевізору чи на гербу Луганської області чи на монеті Нацбанку. Коли йдеш по дорозі біля гори, чутно їхній свист, яким вони сповіщають один одного про небезпеку. Бабак – найбільш вдалий кандидат для анімалістичної фотосесії. Він стоїть струнко, випроставшись біля нори, та дзвінко вигукує. Втім, варто фотографу переступити невидиму межу, після якої закінчується уявлення бабака про безпеку, як звір миттю зникне у норі. У травневі дні в степу панує справжнє чаклунство. Над малим чумацьким шляхом квітнуть красені воронці. Квіти, в яких ажурні яскраво-зелені листочки, вінчає вогонь. Те, що я бачу на власні очі, мабуть, що можна порівняти із французькими лавандовими полями або голландськими тюльпановими плантаціями. Та ні, очі мені не зраджують. Я знаходжуся на Луганщині, у Біловодському районі. Тут, у Воронцовій балці, на одному гектарі території буяють та квітнуть мільйони воронців. Воронці – особливі квіти, які оповиті легендами. Ця краса була тут не завжди. Під час Другої світової війни саме на цьому місці велися дуже запеклі бої. Загинуло понад 3000 солдатів. А після закінчення війни і перемоги, після 45-го року, земля пролила свої червоні сльози.
у вигляді воронців за всіма загиблими солдатами. В неволі воронці гинуть, тому і обрали собі за домівку широкий степ, у якому насолоджуються своїм недовговічним життям. Унікальні воронці – квіти, що невідомо як з'являються і майже так само зникають. Також вони ще й занесені до Червоної книги, тож побачити їх – це справжня рідкість. Тож запам'ятайте – травень, Україна, Луганщина, Біловодський район, Воронцова балка. І ви побачите цю магію. Величні коні, найстаріші конезаводи, унікальні воронці і грайливі бабаки. І це лише три складових, чому варто відвідати Біловодський район, що на Луганщині. То якщо пильно придивитися, то майже все тут унікальне. Подорожуйте світом, роздивляйтеся та не забувайте про рідний Донбас. У нас є що подивитися. В Одеській області 4, 7 та 8 липня буде закрито міст через Сухий Лиман, повідомляє Чорноморська міська рада. Даний захід впроваджено у зв'язку з монтажем металевих балок на мосту через Сухий Лиман в селище Малодолинське на автомобільній дорозі з сполученням Одеса-Чорноморськ. 4 липня з 5.00 до 21 години буде частково обмежено рух автотранспорту. 7 липня з 5 години ранку до 21.00 8 липня проїзд буде закрито повністю. Об 11 годині в Київському районному суді міста Одеси відбудеться судове засідання по справам начальника Київського райвідділу ДСНС Валерія Дяченка та інспектора Служби з надзвичайних ситуацій Леоніда Бондара. Нагадаємо, службовців звинувачують у службовій недбалості, через яку в ніч з 15 на 16 вересня минулого року в дитячому таборі «Вікторія» сталася пожежа. Тоді в ній загинуло троє дівчат. Всього по цій справі проходять 5 осіб. Наші кореспонденти будуть присутні на суді. Дивіться подробиці у наступних випусках фактів. На узбережжі Чорного моря курсанти факультету десантно-штурмових військ військової академії міста Одеси відпрацьовували стрибки у воду з парашутом. Десантувалися з вертольоту Мі-8 з висоти 600 метрів прямо у відкрите море. Стрибкам на воду передували теоретична підготовка, заняття на тренажерах та перегляд відеозаписів попередніх стрибків. Як це було далі у сюжеті військового телебачення? На узбережжі Чорного моря курсанти факультету десантно-штурмових військ Одеської військової академії відпрацьовували програму з повітряно-десантної підготовки. Десантувалися з вертольоту Мі-8 з висоти 600 метрів прямо у відкрите море. Стрибкам на воду передували теоретична підготовка, заняття на тренажерах та перегляд відеозаписів попередніх стрибків. До цього курсанти здійснили стрибки з вертольота зі зброєю спорядження, вантажними контейнерами вночі і... Скажімо так, завершальний етап був це здійснення стрибка на воду. Даний вид десантування вимагає від курсантів чимало зусиль та професійних навичок. Тому до участі у навчанні залучалися лише третєкурсники факультету. Ти починаєш зі 100 метрів вже розсібати підвісну систему, готуватися до здійснення прискока на море. Ну, приблизно в метрах вже 5, там залишається головне це зняти ремінь і випрыгнути з системи. Тобто по касанню води ногами ти випригуєш на бік на воду і спокійно випливаєш. По системі вітру вітер сам купу відносить на бік, тому немає ніяких проблем, все спокійно.
Основною складністю водного десантування є необхідність звільнитися від підвісної системи парашуту безпосередньо перед приводненням. Для курсантів ця складність повною мірою компенсувалась отриманим цінним досвідом. Треба відсипнутися від системи, оскільки є можливість цього, що пориви вітру надують купол, і ви будете в системі, ви можете захлебнутися, бо якщо волни будете, це найбільша, напевно, проблема з здійснення спитків. Ну і так само стропи, які є ниті, в них можна запутатися і не буде можливості, скажімо так, виплести наружу. Олексій Мосайченок, Іван Цапенко, Військове телебачення. Команда одеських бадмінтонистів щойно приїхала зі змагань на Балканах. Гравці отримали золоті медалі та кубки. Вони обіцяли сьогодні зустрітися з нашими кореспондентами та поділитися своїми враженнями про перемогу. Більш детально у наших наступних випусках. Сьогодні по Одеській області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса 24-26 градусів. По Одеській області 23-28. Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 20-21 градус. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 80%. В день зменшиться до 60. Схід сонця о 5 годині 8 хвилин. Захід о 20:54. На автошляхах області видимість добра. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів. Без нас, короткий шлях, проти хвилин.
Друзі, нагадую, на часі в нас рубрика про покликання. Наша молодь вирішила, що хоче стати кінорежисером, що ховається за приголомшливим рейтингом та величезними касовими зборами. Сьогодні запитаємо у нашого гостя. Отже, для початку, камера, мотор, зйомка! Святіслав Бата Нєдіч, український режисер сербського походження, народився у Белграді. В 1987 році закінчив ВДІК, Всесоюзний державний інститут кінематографії, режисерський факультет. Після закінчення був продюсером сербського телеканалу «Сканал», потім українського телеканалу «Інтер». У 2002-2004 роках продюсер Національної телекомпанії України. З 1994 року постійно живе у Києві. У його фільмографії серіали «Зцілення коханням», «Вовчиця», «Таємниці інституту шляхетних панянок», «Село на мільйон» та художній фільм «Століття Якова», за який у 2018 році він отримав премію «Телетріумф». Також у 2018 році виступив в якості театрального режисера. Його вистава «Народний посланець» увійшла до репертуару Одеського академічного російського драматичного театру. Бата, вітаємо вас у нашій студії. Сьогодні зранку був сюжет для вас про вас. Сьогодні я буду, мабуть, виконувати обов'язки кастинг-директора, так, забезпечувати гарну робочу атмосферу. Наша молодь, яка хоче стати режисером, кінорежисером, це Юлія Могорян, учениця Маріїнської гімназії. Доброго ранку, Юлічка. Добре утро. Святіслав Бата Нєдіч. Можна звертатися Бата? Можна. Так. Можна поставити, ну, будь-яке питання, сподіваюся. В рамках дозволеного, понятно. Так, в межах карного кодексу. Отже, що хочеться дізнатися про професію? Ну, наверное, нужно начать с того, что... Ну, вот как вы решили, что режиссер – это ваше? Ты знаешь, там утром проснулись, зубки почистили, и вдруг осенило. Режиссер, хочу быть режиссером. Да нет, это, в общем-то, все происходит довольно... всегда в жизни происходит не так, как мы хотим, хотя надо очень хотеть для того, чтобы что-либо получилось. У меня это происходило немножко по-другому. Я в молодости занимался театром и был, скажем так, больше актером. То есть даже не думал о том, что может быть режиссерская профессия. То есть профессия, которая была рядом, то есть, ну, актерским мастерством очень сильно хотелось заниматься. А поскольку в те времена, где-то это было вот начало 80-х, самое начало 80-х годов, очень много ребят, которых я знал, с которыми дружил, учились за границей. Учились в том числе и в Праге, многих из них вы знаете, это и Эмир Кустурица, там целый ряд ребят, которые учились в Белграде. И вот, когда я начал интересоваться, каким образом и что делать, как поступать, мне сказали, что на актерский факультет ты точно не попадешь, потому что надо владеть языком прежде всего, mm-hmm. причем очень, ну, досконало. Но сказали, что ты поступай на режиссерский, и с этим образованием намного проще потом перейти в актерскую профессию. Я поступил в Москве в ВГИК, и там, кстати, так уж получилось, что меня сразу взяли на режиссерский. Потом была возможность перевестись уже на актерское отделение, но профессия мне понравилась, я понял, что это мое, и что это намного лучше, по крайней мере, для меня, вот быть режиссером. Это совершенно разные профессии, но вот так вот получилось, случайно. Судьба, получается, у вас свела с профессией вашей. А вот чего вы точно вообще никак не могли ожидать от профессии режиссера? Есть ли такое? Ну, наверное, есть. Во-первых, понимаете, профессия режиссера... Это не то, что вот вас научили делать табуретки, и вы всю жизнь делаете табуретки, понимаете? Я никак не ожидал, что будет так много
каких-то технологических изменений в том, что мы делаем. Мне было очень сложно перестроиться, вот делать монтаж вне монтажного стола, то есть не резать ножницами, и потом, когда уже начался, когда начали работать с кассетами, там, Betacam, был один магнитофон, а с двух магнитофонов мы сливали. И если, не дай бог, там какая-то ошибка, мы начинали сначала. Потом мне было очень сложно перестроиться к компьютеру. Как же это так? Вот берешь, просто убираешь и туда ставишь, и ничего, и не надо сначала делать. То есть это... А на прошлой неделе у меня был уже опыт виртуальной реальности. Это совершенно что-то немыслимое. Я ездил... В этих окулярах? Да, я ездил во Львов с съемочной группой, которая первый раз на этом пространстве работала с такой камерой. Это камера, которая снимает на 360 градусов. То бишь, это 17 маленьких камер, которые между собой связаны. Есть мертвая зона над головой где-то метр и под ногами где-то метр. Это что-то совершенно неимоверное. То есть опять-таки снова приходилось все забывать, все, что ты знаешь о том, как это делается, и заново как-то пытаться создать то, что никто не создавал. Мы снова возвращаемся туда же, у меня не было возможности посмотреть на мониторе, что мы снимаем. И где-то как-то вот надо было себе представить Львов 16-го, там, 17-го века и показать зрителю то, что происходит на 360 градусов вокруг. Это... А якщо зараз до плівки повернутися, то вже не захочеться? Почему? Почему нет? Вы знаете, я с большим удовольствием, скажу вам честно, езжу на автомобилях 80-х годов. С ручной коробкой передач, и меня это вообще не смущает. То есть, ну, для меня это удовольствие. То есть, то, что ты прошел, руки не забывают. То есть, это... И почему бы и нет? Там есть свой комфорт, своя прелесть. Жаль, что молодежь не знает того, что было. То есть, ну, мы сразу как-то, вот если молодые люди приходят куда-то учиться, то они сразу заходят в какую-то технологию уже 22 века. Я даже не знаю, как это объяснить. Нема поступовости. А вот что вам больше всего нравится и не нравится в профессии режиссера? В профессии режиссера она не такая простая, как кажется на первый взгляд. И бывают моменты, когда... Не то, что бывают моменты, это бывает сплошь и рядом, когда ты после съемки приходишь домой, и у тебя нет сил вообще ни на что. С трудом уговариваешь себя, что надо все-таки пойти в душ перед тем, как пойти спать. Потому что если выкладываться, то выкладываться на полную. Да? То, что мне не нравится в последних, скажем, там, лет 15 в этой профессии, это то, что появилось некое понятие продюсерского кино. Но то, что, потому что раньше режиссер решал довольно многое. Да? Он утверждал, кто будет сниматься, каким образом это все будет выглядеть и так далее. Да? Сейчас появляется там какая-то прокладка людей, которые ничего общего с кинематографом не имеют, но считают себя продюсерами. Да? Я их называю мерчендайзеры, потому что они просто ставят... Просто там, продают. Не, они даже не продают. Они, знаете что, вот как в супермаркете расставляют продукты на полках. И заставляют вас снимать Васю и Петю вместо тех людей, кто мог бы это действительно сделать. Они больше мешают. Вот что мне не нравится, правда. Потому что опыт позволяет, я же заранее могу предположить, кто годится, кто не годится, кто способен и так далее. Вот сложно искать людей на съемку. То есть, ну, когда вы придумываете что-то, вы сразу представляете в голове, кто будет играть эту роль? Нет. Или приходит со временем? Нет. Нет, это невозможно. Времена совершенно другие, знаете. Времена другие в том плане, что лет там 20 назад, или в тот момент, когда я снимал свой первый полнометражный фильм, это был 89-й год, да, было намного больше времени на подготовку. И на съемку тоже.
Сейчас получается, что мы где-то за месяц до съемок начинаем потихонечку готовиться. За 15 дней мы договариваемся с артистом, а он говорит: ребята, а у меня там три проекта, я не могу. То есть я могу в эти дни, а там не совпадает и так далее. Да? И ты берешь другого не из-за того, что он подходит. Мобильный. А из-за того, что он свободен, да. Я одне питання поставлю. Дякую. Дякую, колега. Говорили про акторів. І чи часто ви дозволяєте імпровізувати, і акторський дубль входить в остаточну версію фільму? Про меня ни в коем случае нельзя сказать, что я там жесткий человек, который не дает делать то, что хочется. Наоборот, я считаю, что вот дубль, который мы сейчас с вами сняли бы, да, через полчаса он был бы совершенно другой. И по настроению, и по всем остальным параметрам. Просто надо правильно это понимать. Да? Мы, команда, делаем это. Мы с актером, с артистом, с артистами создаем ту энергетику, которая потом передается зрителю. Я никогда не работаю с раскадровками, считаю, что это ниже человеческого достоинства, потому что работать с раскадровками — это, не знаю, как, допустим, чтобы было ближе вам, так, вашей какой-то профессии, это: дорогие зрители, а что вы хотите, чтобы мы вам показали в следующем кадре? Да? То есть, грубо говоря, я не занимаюсь своим делом, а пытаюсь при помощи каких-то подручных средств там что-то сделать. Можно и так работать, люди так работают, есть очень много известных фильмов, которые так сделаны, и практически весь Голливуд так работает. Но здесь ситуация другая, здесь другие деньги, здесь другая возможность по времени. Да? Не всегда можно посвятить работе столько времени, сколько надо. Поэтому я принял для себя решение, что надо делать так. То есть надо вместе с артистом формировать его образ. То есть не на артиста натягивать образ, там, не знаю, кого угодно. А вид, да? Артиста. Наоборот, чтобы это все шло изнутри, и использовать те моменты и те даже его отрицательные стороны в пользу персонажа. А что или, может быть, даже кто вдохновляет вас на новые работы? К сожалению, я не могу так сказать, что вот, знаете... Если бы я был, допустим, художником, было бы уместно такое спрашивать. Имеется в виду, когда ты стоишь сам перед холстом, у тебя есть там пензлик какой-нибудь, и ты вот сейчас... А давайте меня вдохновим сейчас. Тут немножко другая история. Я больше похожа, я об этом говорил неоднократно, на какого-то повара, да, которому заказали салат. И вот идет сначала подготовка, то бишь на стол кладутся там ингредиенты, овощи, фрукты и так далее. И там нельзя заказывать авокадо с Суматры. Да? Есть картошка с привоза, с ней и работай. Поэтому то, о чем вы говорите, вот эта вот магия, да, она происходит здесь и сейчас. Естественно. Есть время на подготовку, есть время, когда ты, вот, допустим, едешь за рулем из Одессы в Киев или обратно, и там эти 4-5 часов происходят какие-то процессы в голове, которые, может быть, вдохновляют тебя, ты придумываешь какую-то тему, потом ее начинаешь развивать, или же утром едешь на съемку, там, ну, когда есть свободное время, тогда ты думаешь о тех кусках, которые тебе предстоит сделать, да? Но это происходит не так, как хотелось бы, это не романтика 18 века, где вот какая-то прекрасная принцесса тебя вдохновляет. Это очень тяжелая работа, прежде всего. Очень тяжелая работа, очень тяжелая. Готова? Мені кажется, мені зараз просто відговорюють до того, щоб вийти на режисер. Ні, ну слухай, такі моменти тут важливі, кажуть. А чи варто режисеру брати участь у, ну, зніматися у власних фільмах? От як Ельдар Рязанов. У кожного фільму у нього є якийсь епізод. Як ви вважаєте? Та у мене теж є практично в кожному фільмі свій епізод. І я там
в основном играют таксистов или каких-то водителей, которые появляются там в эпизоде. На самом деле все намного, намного проще. Существует такое понятие, как западная школа и восточная школа, где-то в моем определении. И все, что западнее, там, Праги, Лодзя и так далее, это уже другая история. Что я имею в виду? Московская школа, она базируется на Станиславском не только в кино, а и в театре. Западная школа базируется больше вот по методам Брехта, Бертольда. И в чем разница? Москва готовит режиссеров, которые по своему, ну, по образованию, по убеждению и так далее, они актеры и режиссеры одновременно. Mm-hmm. Поэтому есть нам много людей, которые в Москве там начинают. Михалков там, и так далее. На Западе такого нет. И западная школа подразумевает больше писателя, который может поставить то, что написал. Сценарист и режиссер. Да. Угу. Сценарист и режиссер, режиссер в одном лице. Поэтому то, что есть люди, которые снимаются, другое дело Хичкок, который там только появлялся и все, и уходил. И Рязанов был далеко не первый. То есть это угу. такой штампик на всякий случай. Да, вот, а мне как будущему абитуриенту интересно, вот в Украине куда лучше поступать на режиссуру? Ось так. Поставили, до вас. Поставили в тупик. На земельный майданчик. До вас и... Исключительно. Я думаю, что, к сожалению, школы, которая могла бы что-нибудь конкретно дать без опыта, нету. К сожалению, да, я знаю людей, которые преподают в Киеве. К сожалению, речь идет не только о профессии режиссера, знаете. Мне кажется, что довольно много вузов сориентированы на то, чтобы вытрясти из вас как можно больше бабла и ничего за это не дать. Потому что исчезли профессии вообще. Когда-то в Советском Союзе была школа, да, была школа, был в ГИК, где... Вот ты шел по коридору и прижимался к стене, потому что там такие имена ходили, что... А сейчас что? Вот кто преподает? Преподают в основном люди, которые не могут себя найти в профессии. Ось так, идут и к сожалению, да. Не говорю о том, что это вот правило, да, есть исключения, но посоветовать вам, чтобы вы вот у кого-то конкретно учились, я, к сожалению, не могу. Мастера курсу. Но зато знаю, что люди, которые у меня там начинали хлопушками там еще что-то осваивать профессии, сейчас потихонечку вот начинаются там короткий метр, там еще что-то. Вот это, наверное, правильный путь. К сожалению, в Одессе на сегодняшний день практически ничего не снимается. Снимается одно кино сейчас, там делает Вячик Кшиштофович. Это за государственные деньги. Это до Києва треба? Нет, почему? Я остаюсь здесь, все нормально. Юля, бачите? Будем снимать. Ви обіцяєте, що знімете в Одесі з одеськими акторами нам кіно. Обіцяєте? І не только. Я сніму ще і серіал, і ще поставлю в театрі. І історичний серіал ви нам обіцяєте? І історичний теж. Боже, мої улюблені історичні серіали. Все буде, не переживай. Дякую вам дуже. Надо вірити. Дякую. Сьогодні у нас у гостях був Святіслав Бата-Нєдіч. Святіслав Бата-Нєдіч, вибачте, режисер, кінорежисер, який обіцяє нам і серіали, і кіно. І навіть пропоную, можна до нього прийти і десь спробувати себе в професії. Можна два? Да. З удовольствием. Да. В Одесі навіть негде хлопушку купити. Треба буде у вас використовуватися от ці боти. А я вже, я трошечки тут ближче до вас із хлоповкою, тому я вже наче і в знімальному, у знімальній групі. У складі знімальної групи. Отже, дякую вам, що сьогодні прийшли, розповіли. Гарного вам дня, Бата. Дякую нашій Юлії, яка буде режисером. Буде. Буде? Так. Тепер точно буду. Не відмовили? Ні. Які фільми будемо знімати? Історичні, пригодницькі, мелодрами, комедії? Комедії. Комедії будемо знімати. Дякую дуже. Друзі, ми будемо продовжувати. Наразі у нас випуск новин. Кириле, ти будеш зніматися у нас у фільмах?
Де ти, Кириле? Ось ти! Вітаю, Тетяна. От шокі. Кириле, ми тут, знімальна група вже у нас є. У нас є режисер, є помічник режисера, є я ось з хлопавкою. Ти яку будеш роль виконувати? Ну, що там залишається? Актора? А, це що там залишається актора? Слухай, нам треба саундтрек, ти заспіваєш нам? Ну, як треба, то заспіваю. Дуже гарно співає у нас диктор, така в нього дивовижний голос, така тобі реклама. Якщо ти станеш актором, то й мене забереш на головну роль. Ой, Тетяно, я скоро буду тобі гроші за рекламу платити. Ну і борща ти мені обіцяв. Будемо продовжувати. Да, отже, новини. Об 11 годині в Київському районному суді міста Одеси відбудеться судове засідання по справам начальника Київського райвідділу ДСНС Валерія Дяченка та інспектора служби з надзвичайних ситуацій Леоніда Бондара. Нагадаємо, службовців звинувачують у службовій недбалості, через яку в ніч з 15 на 16 вересня минулого року в дитячому таборі «Вікторія» сталася пожежа. Тоді в ній загинуло троє дівчат. Всього по цій справі проходять 5 осіб. Наші кореспонденти будуть присутні на суді. Дивіться подробиці у наступних випусках фактів. В Одеській області 4, 7 та 8 липня буде закрито міст через Сухий Лиман, повідомляє Чорноморська міська рада. Даний захід впроваджено у зв'язку з монтажем металевих балок на мосту через Сухий Лиман в селищі Малодолинське на автомобільній дорозі з сполученням Одеса-Чорноморськ. 4 липня з 5.00 до 21 години буде частково обмежено рух автотранспорту. 7 липня з 5 години ранку до 21.00 8 липня проїзд буде закрито повністю. Вікторія Мотричко готується до третього етапу Кубку світу шашок, який відбудеться у Польщі, та до ізраїльського чемпіонату Європи з бліцу. Вона посіла перше місце серед жінок на попередньому етапі Кубку світу у Нідерландах. До цього вона очолила світовий жіночий рейтинг з міжнародних шашок. Поспілкуватися із спортсменкою вдалося нашим кореспондентам. Перед змаганнями я посилено тренуюся. Години дві, напевно, на день. Я буду боротися і вважаю, що у мене хороші шанси. Звісно, є до чого прагнути. Мета для початку – потрапити на чемпіонат світу, а потім добре зіграти, боротися за найвищі місця. Останній етап Кубку світу проходив у Нідерландах. Чоловіки грали разом із жінками. Гра з чоловіками відрізняється від гри з жінками. Вважається, що грати із ними складніше, вони більш зосереджені на грі. Шашки – це вже моя робота, мій стиль життя, можна так сказати. Я граю в шашки більшу половину свого життя. Мені це подобається. Більше, наверное, не більше половини своєї життя. Мені це подобається. Повіки є недостатки. У віки є недоліки, є переваги. Ті недоліки, які їй заважають потроху, вона починає виправляти. Тобто нарешті за 19 років роботи Віка почала прислухатися до порад тренера. Я порадив їй шашки 100, бо там більше шансів розкритися, більше можливостей. 100-клітинкові шашки – це гра, яку неможливо вивчити. Її треба відчувати. Інтуїція. У Віки інтуїція потрохи проявляється. Потихоньку появляється. Сьогодні наші кореспонденти побачать, як проходять тренування Вікторії. Дивіться сюжет у наступних випусках фактів. Команда одеських бадмінтоністів щойно приїхала зі змагань на Балканах. Гравці отримали золоті медалі та кубки. Вони обіцяли сьогодні зустрітися з нашими кореспондентами та поділитися своїми враженнями про перемогу. Більш детально у наступних випусках. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса 24-26 градусів.
По Одеській області – 23-28. Температура морської води в районі пляжу Ланжерон – 20-21 градус. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вранці 80%, вдень зменшиться до 60%. Схід сонця о 5 годині 8 хвилин, захід – о 20:54. На автошляхах області видимість добра. І наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск фактів о 13 годині 30 хвилин, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Тетяно. Так, Кириле, я ще тут, я ще не на зйомках, чекаю на тебе. Добре. Про мою відпустку ми вже побалакали. А от я хочу спитати, а коли ти поїдеш, куди ти влітку поїдеш? Ой, я сьогодні запросила до себе в студію мотомандрівника. Ось зараз послухаю, можливо, куплю собі на всю зарплату мотоцикл та поїду в Азію. Ну, поки що не знаю. Можливо, і не поїду. Можливо, мені не вистачить трохи на бензин зарплати, на паливо. Поїхати на мотоциклі – це так, цікаво. Одеса, там, Одеса-Бангкок, наприклад. Ого. То, напевно, ти і до зими не встигнеш з'їздити. Ну, я буду швидко їхати, ну, десь там, ну, 90 кілометрів. Ну, добре. Отже, зустрінемось, побачимось. Друзі, на часі свіженька афіша Одеси. На одеситів та гостей міста чекає кілька непересічних виставок. В арт-галереї Муза відкрита виставка естонського художника Хейкі Трола. Навіть Трола малює непрості кластери об'єктивності, ось така філософський підхід. А складні системи умов і відносин, завжди залишаючи глядачеві шанс або самому опинитися на картинах, або скласти картини з частин згідно власного сприйняття світу. Музей сучасного мистецтва Одеси до 10-річного ювілею підготував декілька експозицій. Електронні вітри Степана Рябченка. Цифрове мистецтво відображає епоху, в якій розмиваються межі реального і віртуального світу. Отже, наш режисер, до речі, про це і говорив. Автор каже, що йому було цікаво трансформувати давньогрецьку міфологію і її атмосферу в міфологію віртуальну, отже, треба йти і побачити. Подвойський та інші фільми «Інші» Олександр Подвойський-Дірдовський, режисер, оператор, художник, автор фільму «Книги інші» про унікальних людей, які живуть поза системою. Та багато чого іншого цікавого можна побачити, кожен зможе вибрати цікавеньку на свій смак. А для прихильників кіно є чимало свіженьких літніх прем'єр, пригодницькі стрічки «Світ юрського періоду» та «Месники війна нескінченності», кримінальна комедія Сандрою Балок у головній ролі «Вісім подружок Оушена» та комедія «Ти квач». Можливо, скоро будемо говорити, що в кінотеатрах виходять комедії, мелодрами, драми, історичні серіали, які зняти, власне, були в Одесі. Отже, а на часі в нас рубрика «Промови». Друзі, я вас вітаю. Це рубрика «Про мови». Я Аня Терзівець. Ми продовжуємо вивчати мови. Ви вже знаєте, які гагаузьку, волгайську та молдавську мови. За вікном літо, ви це знаєте, а це час відпочинку. А під час відпочинку що треба робити? Треба відпочивати, так? А також ходити на концерти. Сьогодні, наприклад, я йду на концерт, не скажу вам на який, але давайте вивчимо це словосполучення. Сьогодні я йду на концерт. Це українська мова. Як це буде виглядати болгарською мовою? Днес утівам на концерт. Дуже легко, так? Днес утівам на концерт. Днес утівам на концерт. Це болгарська мова. Сьогодні я йду на концерт. Зараз гагаузька мова. Бугюнь бянь гідежям концерта. Давайте ще раз. Бугюнь бянь гідежям концерта. Ось так. Ще раз. Бугюнь бянь. Бугюнь бянь, давайте повільно, бугюнь бянь гідежам концерта, ось так, бугюнь бянь гідежам концерта, давайте швидше зараз спробуємо, бугюнь бянь гідежам концерта, бугюнь бянь гідежам концерта, ще з мене сьогодні не виходить, але давайте разом спробуємо ще раз. Бугюнь бянь гідежам концерта. Ось так. Бугюнь бянь гідежам концерта. Нарешті, ось так. По
галузькою мовою словосполучення «Сьогодні я йду на концерт». І давайте будемо вивчати молдавську мову. Astăzi eu merg la concert. Astăzi eu merg la concert. Astăzi eu merg la concert. І ще раз. Astăzi eu merg la concert. І ще раз. Astăzi eu merg la concert. Ось так, це молдавською мовою «Сьогодні я йду на концерт». Що ж, вивчили чи ні? Давайте будемо повторювати для того, щоб ще краще ви запам'ятали це словосполучення. Сьогодні я йду на концерт. Болгарською мовою це буде «Днес утівам на концерт». «Днес утівам на концерт». І зараз галузька мова. «Бу гюнь бянь гідежян концерта». «Бу гюнь бянь гідежян концерта». «Бу гюнь бянь гідежян концерта». Ось так. І зараз молдавська мова. «Астесь єу мерк ла концерт». Astăzi eu merg la concert. Це молдавська мова, друзі, була. А ми ось так за декілька хвилин вивчили це словосполучення. Я так вважаю, що ви це зробили. Можете декілька разів ще повторити для того, щоб запам'ятати і комусь подзвонити, сказати, що сьогодні я йду на концерт трьома мовами – болгарською, галузькою та молдавською. Сьогодні ми закінчили вивчати це словосполучення. Завтра ми знову з вами побачимось і обов'язково щось вивчимо. А зараз я бажаю вам усього найкращого, вдалого дня і обов'язково йдіть на концерт сьогодні. До побачення, друзі!
Як ви зрозуміли з кліпу, мотоцикл виграв, тому сьогодні говоримо про мотомаршрути. Туристичні або не дуже туристичні, зараз розберемося. У кого є карти, витягайте. У нас у студії мотомандрівник Олег Таран. Доброго ранку. У котрій, до речі, годині прокидаються мандрівники? По-разному буває. Іноді... У мандрах, коли ви знаходитесь, то яка? У котрій годині? Іноді буває і ночі. І не сплять. Ви нещодавно повернулися з подорожі Азією. Так. Де конкретно були, скільки кілометрів проїхали? Ну, крайня поїздка – це була Індія. Вокруг Індії. І общий маршрут був 9 тисяч кілометрів. І це все мотоциклом? Чи ще пішки трошки було? Ну, з отеля до мотоцикла, обратно, але я це не вважав. Взагалі оце мотомаршрути, мототуризм, це бюджетний вид туризму, чи все ж таки він потребує грошей? Ну, тут, як не крути, топливо все одно має місце бути, тому зовсім-зовсім бюджетно не вийде, але якщо не їсти, а якщо спати где-нибудь в палатці на маршруті, то вполне можна це все вложити в якийсь скромний бюджет. А що ж ви їсте, до речі, коли їдете? Якісь ресторани в Індії, п'ятизіркові, мішленовські? Да, можна, в принципі, поискати в особо крупних городах. Но по большей части это местная какая-то кухня, местные какие-то кафешки, потому что в туристических местах не всегда интересно кушать. По причине того, что это не всегда удачные попытки сымитировать европейские блюда, и это неинтересно. А там, где, как правило, едят местные, там всегда намного вкуснее, там всегда можно попробовать какую-то экзотику и погрузиться в местный колорит. Олеже, розвійте, будь ласка, мої страхи, чи може підтвердити, Індія, вона така, ну... Країна, де не досить чисто, будемо казати. А що стосовно їжі, я така прискіплива, я дуже так переживаю, щоб воно було вимите, щоб була там якась вода, то вона була закрита. Гігієна, ну прям дуже мені це важливо, а тут Індія. Ну, вам, як? Наверное, буде тяжело. Я об'їжджаю Індію, їду далі, я зрозуміла. Ну, если говорить опять же про те места, про которые мы вспоминали, да, для местных, ну, вот такого не будет. Это будет еда руками, это будет, на наш взгляд, небольшая антисанитария, но главное от этого абстрагироваться, вы знаете, то есть не всегда, на первый взгляд, оно так все ужасно, как оно впоследствии являється, тому що, ну, все на самом деле не так страшно. А де ви зупиняєтеся на ночівлю в мотомандрівках? Ну, якщо ми говоримо про бюджет, то, як правило, це хостели, гестхауси, тобто, ну, якоїсь там самої низької категорії стоїмості, без якого-либо там пафосу, джакузі і прочих п'ятизвездочних вещей. Задача в путешествии, да, это, как правило, просто переночевать, потому что по Азии вообще ночью передвигаться довольно-таки. Даже сами местные, ну, этого не советуют по причине того, что правила дорожного движения, они есть, но много нюансов, которыми не пренебрегают азиаты, индусы. И там вьетнамцы, да, неважно, то есть вся Юго-Восточная Азия, у нее присутствует некий своя такая гармония, они понимают друг друга, для них иногда светофор – это не показатель, поэтому можно ехать вечером и встретить навстречу там движущийся грузовик. Ага, ну, может быть, так уж їде собі. Да, ну вот ему лень объезжать, ну ему тут недалеко, пару километров, чего он будет кругами ездить. Я погоджусь. Да, и свет он может забыть включить, корова может лежать там, собачки бегать. Поэтому ночью лучше отдыхать. Яка чудова картина, такий прям...
такий вернісаж, такий пейзаж ви нам намалювали індійський. Пастораль така. Чи можна подорожувати наодинці, чи варто в групі? Я думаю, це все індивідуально, кому як більше подобається. Я предпочитаю соло. То ви один, ви зустрічаєтесь з людьми, пропонуєте їм проїхати з собою кудись, чи... Ні, я путешествую, а люди, з которыми я зустрічаюся, це, як правило, місцеві люди, на яких у мене більше часу. Когда ты находишься в какой-то группе, даже в паре, очень много времени ты проводишь в каких-то разговорах, у вас создается своя атмосфера, и ты не всегда погружаешься настолько глубоко и хорошо в атмосферу местную, и очень многое проходит мимо тебя. Ваша порада, если вы бажаете поринути в атмосферу, то... наодинці, соло. Да, да. Ну, опять же, если люди не готовы, очень многие испытывают страх, да, то есть кому-то нужна компания, кто-то не готов. Ну, понятно, можно собираться там в какие-то группы, у нас есть много предложений, на сегодняшний день можно отправиться. А чи це не небезпечно подорожувати наодинці? Ну, от, власне, Азію ви подорожували, що з досвіду скажете? Ну, могу сказать одно, у нас иногда по вечерам, наверное, ходить опаснее, чем в Азии. Це в нас Одеса чи Делі? Що там в нас? Медична допомога, де шукати, якщо треба, чи треба мати страховку, чи треба мати, власне, аптечку з собою, як оці моменти врегулювати? Ну, якщо ви один, в любом случае вы должны иметь понятие, как эту помощь оказать самому себе, если она вдруг вам понадобится. Тобто деякі курси можна пройти, якщо бажаєте? Ну, это надо каждому человеку. Не обязательно путешественнику. В любой ситуации обыденной можно на улице попасть в неприятность, где надо будет кому-то помочь. И это надо уметь. То ви сам собі можете обробити рану, зашити її, чи якось там накласти жгута. Ну, я надіюсь, до швов діло не дійде, але в одній із поїздок по Непалу, коли в ДТП я умудрився зламати себе ключицю, ну, сам пов'язку я себе в'язав, да. Оказував першу медицинскую, домедицинскую помощь, поки місцеві стояли вокруг і о чому-то там пытались. Вони, можливо, морально вам допомогли? Да, да, да. Група підтримки була, звісно. Як справа з мовами? Чи достатньо англійської, чи треба ще мову жестів вивчити для подорожей? Мова жестів – це найкраща мова. А ще проще, у мене завжди є набор картинок, які завжди об'ясняють краще будь-яких переводчиків. Дуже часто в Азії люди навіть читати не умеют, ну, если это какая-то глубинка. Поэтому там, иногда пытавшись переводить это все в телефоне, не давал никаких результатов. Но если ты показываешь картинку там с перечеркнутым куском мяса, то все сразу понимают, что мясо тебе там не надо. Слухайте, як зручно, навіть не здогадався, треба взяти на замітку. Яке обладнання обов'язково брати з собою ось для мотомандрівки, коли ти наодинці, там, можливо, палатка, можливо, якийсь там шолом. Шолом однозначно завжди. Фотографії если... гарні виходять з шоломом, до речі. Так. Да. Ну, не завжди, просто з утра лицо фотогігієнічне, в шоломі воно намного інтересніше. А шолом для мотоцикліста – это всегда и везде, даже если это поездка в магазин за 100 метров. Это каждый должен себе зарубить на носок. Что касается снаряжения, все на самом деле зависит от маршрута. И, в принципе, заранее можно попробовать подготовиться и почитать, потому что не всегда, конечно, ту же палатку можно где-то... поставить ее, да? Да, разложить. Вот, к примеру, если вспоминать поездку по Юго-Восточной Азии, по Вьетнаму, настолько большая плотность населения, что один поселок заканчивается, начинается другой, а здесь уже какие-то огороды, какие-то рисовые поля с болотом. То есть куда-то где-то свернуть и найти место
не всегда получается. Поэтому, ну, в то же время палатка, она дает некую свободу. Ты не привязан к отелям, ты не привязан к каким-то дистанциям, то есть где тебя вечер... Спіткала ніч. Так, там приляг спати. От так. Які країни придатні для такого виду туризму? Ну, ви були в Непалі також на мотоциклі? Так. А це така в нас горна країна там. Да, там перепади висот. Ну, в Непалі вийшло піднятися на мотоциклі до відмітки 3800 метрів. То ви ще, окрім мото, ви ще й вгору? Так, да, тягнуть мене вгору. То ви в нас альпініст ще, Олег? Звісно, а як же. Яка найвища була у вас вершина, яку ви здолали? Ну, здолав, наверное, будет неправильно сказать, тут все время борьба только с собой. На сегодняшний день это мера пик 6,5 тысяч метров. А я тут про Индию гігієну питала. Чи не важко, до речі, поєднувати мотомандрівку і, власне, альпінізм? Там досить такі траси можуть бути вузенькі. Нет, ну понятно, что в гору на мотоцикле не всегда получается. Это скорее так экзотическая была попытка это все совместить. Немножко два разных вида деятельности и увлечения, но теоретически никто не запрещает совмещать. Можно прилететь в тот же Непал на самолете и идти в гору. А можна туди приїхати на мотоциклі і піти. А можна на власному літаку? Звісно, можна і пішком дійти. Головне, по дорозі не стеряться. Ну ми ж візьмемо шолом, то може голова дійде. Ми ж в шоломі будемо. Ви нічого не боїтеся? Ні. Ви наодинці подорожуєте, в гори підіймаєте, 6 тисяч. Мотомандрівка, вузькі дороги, шляхи. Вы бесстрашна людина. Ну, наверное, люди, которые уже ничего не боятся, это скорее люди нездоровые. А страх, он всегда является помощником и помогает отличать экстрим от каких-то бездумных действий. Поэтому, конечно, он присутствует, он чего помогает. Чего вы боитесь? У нас тут осталось 2 хвилинки. Чого ви боїтеся у подорожі? Ви будете оминати якісь можливості? А, у подорожі? Так, у подорожі. Я вже почав формувати мисль. Я боюсь туди не поїхати, в цю подорож. Ось це страшно, так, залишитися вдома. Для путешественника самое страшное – це нікуди не їздити. Осознавати, що ще стільки всього в світі цікавого. А ти сидиш вдома? Так, ти просто сидиш вдома і не можеш нікуди поїхати. Зрозуміло. Ось вони, страшні кошмари мандрівників. Просинаєтеся, а ви лежите на дивані. І нічого навколо немає. Нічого. 30 секунд. Що порадити тим, хто хоче поїхати в мотомандрівку, але боїться, але сумнівається? Починати щось робити. Ну, наприклад, з вибору маршрута і покупки білета. Угу. Ось так, дякую. Сьогодні у нас у гості був Олег Таран, мотомандрівник, альпініст, як ми з'ясували в ході нашої розмови. Подорожували ми сьогодні Азію, отже, якщо ви готовий, а якщо не готовий, то треба з чогось починати. Ви, до речі, вже їдете від нас ось декілька днів і будете знову. Це ваша відпустка. Ви мені до інтерв'ю казали, що мандрівники у відпустці їздять. Мандрівки! 100%. Чи поїдете в Азію, чи вже в Європу, чи може в Антарктиду? Чи... Це буде інтрига. Угу. Я обо всьому буду писати в своєму Фейсбуці, в Інстаграмі. Отже, слідкуйте, не перемикайтесь. Друзі, на цьому все, на все добре. Бережіть себе, але не відмовляйте собі у чомусь такому ризикованому і трохи божевільному. І не забувайте увімкнути на завтра о 7:00. Моя колега Анастасія Бурмістер чекатиме на зустріч. На все добре. Thank you.